Цю гарненьку дівчинку звуть Софія. Софійка рухлива і активна дитина. Охоче грається з іншими дітками та йде танцювати, як тільки чує музику. Софія вже самостійно ходить, п'є з чашки, їсть печиво, проте не проти, коли її годують з ложечки. Дівчинка любить компанію дорослих, і для своїх майбутніх батьків Софійка стане гарною донечкою. Зміни одне життя. Подаруй малюковій сім'ю. Деталі на сайті changeonelife.ua.